Вивезти війська із Сирії закликав США та Росію турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Напередодні Путін і Трамп у спільній заяві повідомили, що не вірять в ефективність збройного вирішення сирійського конфлікту. У такому разі Росія та США повинні забрати звідти свої військові контингенти, заявив Ердоган. Глава Пентагону Джеймс Меттіс натомість повідомив, що американські війська боротимуться з ІДІЛ у Сирії скільки захочуть і підуть тільки за умови успіху переговорів із врегулювання сирійського конфлікту.